На деяких дільницях не вівся протокол під час підготовчого засідання, що стосується те, яке проводиться до 8-ї години. Були випадки, як вже десь зазначалося, розташування інформаційних плакатів, які стосуються як кандидатів в народні депутати по одномандатному округу, так само політичних партій не в алфавітному порядку і не в порядку розташування в виборчому бюлетені. На дільниці 95-й прийшла жіночка 1936 року народження, її внесли з приміткою НСП.